На Кіровоградщині діють аварійні відключення світла. Олександрію забезпечили безперебійним інтернетом, а у Кропивницькому зняли фільм. Це підсумкові новини CBN «Тиждень» і далі розкажемо про них більше. Вітаю! Вірус продовжує атакувати Кіровоградщину, і мова не лише про ковід. Нині в Україні одночасно циркулюють аж 4 штами грипів типу А та Б. В області з початку року лабораторно підтвердили 60 випадків захворювань. Наразі епідемічний поріг на Кіровоградщині не перевищує 22% до граничного показника. Медики закликають вакцинуватись від грипу однією з двох вакцин, які в достатній кількості є в закладах охорони здоров'я. На цьому тижні уже звернулися до закладів охорони здоров'я області 3448 пацієнтів, серед них 43% – це були діти. Із них, з усіх тих, що звернулися, це майже 3500, 331 пацієнт госпіталізований саме в заклади охорони здоров'я із діагнозом гострореспіраторної вірусні інфекції. В області вже щеплено від грипу 4500 наших мешканців. Із них більше ніж 1500 медичних працівників. Зима принесла жителям Кіровоградщини не тільки сезонні захворювання. Через похолодання цього тижня в області відбувалися аварійні відключення електропостачання. За словами енергетиків, це необхідний крок, щоб уникнути перевантаження мереж та збалансувати енергосистему. А щоб більш оперативно інформувати споживачів про відключення, в «Кіровоградобленерго» створили телеграм-канали для усіх громад області, де сповіщають про зміни графіків подачі електрики. Перелік усіх каналів можна знайти на фейсбук-сторінці «Кіровоградобленерго». Тим часом українці пристосовуються до цих труднощів. Так, у разі блекауту олександрійці матимуть безперебійний інтернет. Станцію Starlink встановили на базі Палацу культури Світлопільський в центрі міста. Завдяки їй в умовах блекауту одночасно користуватися інтернетом зможе кілька сотень людей протягом щонайменше 3 діб. Як працюватиме станція, розповість наша Євгенія Ніколаєва. Приймач сигналу Starlink встановили на даху приміщення Палацу культури Світлопільський у центрі Олександрії. Тепер навіть в умовах блекауту олександрійці зможуть залишатися на зв'язку з рідними. Приймач антени Starlink, він сам адаптується до якості сигналу, сам шукає супутники. Відповідно, на першому поверсі встановлений сам роутер-приймач. Також було закуплено комплект безперебійного джерела живлення з ємнісним акумулятором, що забезпечить автономну роботу даного приладу приблизно на 3-4 доби. Аби отримати доступ до інтернету, достатньо прийти до Палацу культури, зайти в налаштування Wi-Fi на своєму пристрої і підключитися до однієї з 3 мереж. Мережа відкрита, розподілена по діапазонах Starlink 1 – це 2,4 ГГц, а Starlink 2,3 – це 5 ГГц частота. Встановлено додатковий роутер двохдіапазонний, що забезпечить підключення будь-яких приладів старого, нового зразка – це 2,4 ГГц і 5 ГГц. Ініціатор облаштування пункту безперебійного зв'язку в Олександрії – міський голова Сергій Кузьменко. Обладнання придбали за рахунок коштів його благодійного фонду «Турбота». Робота місцевої влади включати креатив, творчість, знаходити можливість. Не констатувати факт, що немає або немає можливості, а знайти можливість. Ми знайшли можливість, в тому числі використали благодійний фонд для того, щоб придбати це супутникове обладнання Starlink, для того, щоб придбати спеціальне електрообладнання і для того, щоб організувати для олександрійців Олександрійський пункт зв'язку. Скористатися пунктом безперебійного зв'язку олександрійці та гості міста зможуть у будь-який час доби безпосередньо у глядацькій залі світлополки. Освітлення в приміщенні буде забезпечено за допомогою генераторів. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Іншим напрямом адаптації до воєнних реалій є облаштування укриттів. Так, в Олександрії з бюджету виділять 600 тисяч гривень на підготовку та обслуговування міських укриттів. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет. Виконуватиме роботи комунальне підприємство «Чисте місто». Крім цього, 60 тисяч виділили на адміністрування та підтримку міської системи оповіщення, якою опікується підприємство «Світлоцентр». З самого початку року робимо крок в сторону подальшого ремонтів наших об'єктів укриття. Є пропозиція виділити 600 тисяч гривень для того, щоб наші служби, комунальні служби мали можливість наводити лад і приводити наші об'єкти укриття до більш високих стандартів,
Ось ця робота в місті буде продовжена. Волонтери підтримують не лише переселенців та військових, а й соціальні заклади. Кропивницька волонтерка Інга Дуднів допомогла оновити дитячу ігрову кімнату в обласному соціальному центрі матері та дитини в пам'ять про доньку Ольгу Мельстер, яка загинула на російсько-українській війні. До широкомасштабного вторгнення Оля підтримувала вихованців центру, а в перші дні російської агресії стала на захист України. Оновлену кімнату бачили наші журналісти. Це перші кроки оновленою ігровою кімнатою, робить 11-місячний хлопчик. Його мама Наталя у обласному центрі матері та дитини з синочком вже 4 місяці. Саме тут знайшла прихисток та отримала допомогу фахівців центру. Потрібна була безпека для моєї дитини та для мене як матері, а також безпека в цілому. Тому ми потрапили сюди. Я почуваюся тут добре. Все, що необхідно для своєї дитини, у нього на все є. Дякую всім, хто допомагає. Нам надали першу допомогу, яку необхідно було на той період. Ми дуже, звичайно, хвилювалися, коли приїхали. Ну, не знали, звичайно, коли ми сюди їхали, ну, в які умови ми взагалі могли попасти. Так. Але все добре. Це старе покриття килимове, це вже заміна, власне, карнизів, штор, ну, ж таки, демонтаж покриття. Директорка соціального центру матері та дитини Інна Жолобова показує світлини дитячої кімнати до оновлення. В ігровій кімнаті поклали сучасне покриття на підлогу. Люстри замінили на світлодіодні панелі та штори на вікнах з безпечним карнізом. Модернізацію виконали завдяки благодійній допомозі. Завдяки пані Інзі, благодійному фонду «Оля», обновити цю кімнату для того, аби наші малюки і мами їхні, які тут проживають тимчасово, мали гарний простір для психологічного і фізичного розвантаження в естетичних умовах, в гарних умовах і, ну, в красивих умовах, тому що цього сьогодні дуже-дуже не вистачає. Оля Мельстер, на честь якої, в пам'ять якої ми цю кімнату облаштовували, була дуже світлою, позитивною людиною. Вона була теж нашою партнеркою, була в цьому центрі неодноразово. І ми раді, що ця кімната також є світлою, такою ж, як була Оля. Допомога центру – це подарунок Ользі Мельстер на день народження від її родини, каже мати загиблої Інга Дуднік. До вторгнення Росії в Україну Ольга опікувалась постояльцями центру, проводила благодійні майстер-класи та завжди підтримувала тих, хто був у скруті. Вона робила пряники, імбирні пряники, і вона приїжджала неодноразово, дівчатам показувала, проводила майстер-класи з цими, ну, як виготовлювати імбирні пряники. І крім того, вона брала, ну, скажімо так, під опіку, а ось зараз, як зараз модно казати, менторську супровід, випускниць, ну, ті, хто от 1,5 роки дитині. Роботи з оновлення розпочали в кінці грудня. Планували завершити ремонт до дня народження Ольги 1 січня. Але відкрили дитячу кімнату під Різдво за юліанським стилем. Інга ділиться відчуттями від оновленої дитячої кімнати. Спокій і врівноваженість, от все, от гармонія. Саме гармонія, тому що воно якось світлий килим підкреслює ось такі яскраві диванчики, які є вони. Вони на цьому фоні, на фоні обоїв, килима, вони не губляться. І разом з тим ці диванчики є яскравим таким плямою. Тут дуже з смаком підібрані всі такі компоненти, і воно зв'язало цю кімнату в єдине ціле. За 2022 рік у центрі отримали притулок 28 жінок з дітьми, які опинились у скруті, а також більше 300,5 сотень переселенців. Наразі допомогти закладу можна не м'якими іграшками, масажними килимками та розвиваючими іграми. Приймають іграшки у студентській їдальні за адресою проспект Університетський, 8. Олексій Меркуло, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Серед кропивницьких волонтерів є чимало переселенців. Одна з них – Надія Бабій. Через війну від її домівки на Харківщині нічого не лишилося. Тож пенсіонерка разом з доньками оселилася у Кропивницькому. Попри пережиті жахіття окупації та хворобу, переселенка не сидить без діла і активно допомагає місцевим волонтерам. Її історію розкаже Анна Гончаренко.
Надія Бабій нарізає тканину на смужки. Потім волонтери плетуть з неї маскувальні сітки для військових. Таку роботу жінка виконує уже понад півроку. Оце я десь із Івана Купала, оце я стрижу ці полосочки. І ото я за день його те перекремсаю, щоб мені вчора привезли. У такий спосіб 73-річна пенсіонерка робить власний внесок у перемогу. До волонтерства долучилася завдяки донькам. Треба допомога на сітки. Ми з сестрою пішли на Мира-2, знайшли волонтерів. Ну, ми вирішили дівчатам допомагати, вони не встигали просто фізично. В них на руках були прям волдирі от цього всього. Ну, скільки перерізати треба оцих стрічок і всього такого. І ми запропонували, що давайте попробуємо, нехай мама цим займеться. Ну, і вона так по чуть-чуть освоїла цю техніку. До Кропивницького з Харківщини Надія Іванівна разом з родиною переїхала в червні. Від її будинку у Великій Комишевасі нічого не лишилося, тож місяць жила у підвалі. На хаті криша, можна макарони цідити через неї, дощами залило, усе потолки обвалилися, усе вікна повилітали, двері теж, там мародерів своїх хватає. І там були наші воєнні, тоді були російські, тоді знов наші, тоді, ну, я й не знаю, навіть стільки разів вони мінялися. Пенсіонерка хоче робити корисну справу. Через хворобу ніг майже не ходить, тож працює руками по кілька годин на день. Коли в два, коли в чотири світ виключається, я трошки полежу з півчаса. Ну, мені так легше, якщо оце я його... Воно ж вроді як цілий день зарядка. Хай не ходять ноги, так хоч руки щось роблять. Менше думаєш про те, що було, про те, що осталося, менше думаєш про те, що буде. А оце стрижеш його, а оце треба вирізати, бо це червоне, воно не годиться, оце треба викинути. І так проходить день за днем. Втім, і сама жінка потребує допомоги, має діагноз коксоартроз. Нині збирає кошти на протези для ніг та операцію. Загалом треба 6 тисяч доларів. Для нашої сім'ї це взагалі астрономічна сума. Була б, як мир був би, щось би, може, і придумали. Охочі допомогти родині зібрати необхідну суму можуть за реквізитами, що бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Так само, як Надія Іванівна, прихисток від війни на Кіровоградщині знайшли близько 100 тисяч українців. Тож наша Марія Матюнькіна вирішила запитати у людей на вулицях Кропивницького, наскільки, на їхню думку, місто комфортне для переселенців. Їх відповіді дивіться у наступному матеріалі. З початку широкомасштабної війни Кіровоградщина прихистила понад 91 тисячу переселенців. Зараз ми запитаємо у містян, чи є Кіровоградщина комфортною для життя біженців. Я вважаю, що комфортно. Це безпечний регіон. І крім того, я бачу, що активно розвивається і навіть малий бізнес, тому що дуже багато кав'ярень відкривається. Тому вважаю, що тут є багато можливостей для людей, які змушені тимчасово покинути свої домівки. Повністю комфортно, тому що маленьке місто, красиве, недороге було до війни. Ну так, в принципі, все тут круто. У нас тут нема за що переживати. Тихо, так, спокійно. Тихо, спокійно, у нас адекватні люди, у нас тут немає ніякої кримінальщини і все інше. У нас всі доброзичливі, допомагають людям. Дуже привітна. Скажу так, у нас зараз дуже багато волонтерських центрів. На початку війни, коли все розпочалось, я навіть сама дуже багато відвозила, допомагала. І... не спорю. Є кропивничани, які непривітні для переселенців, які їх бояться, які бояться брати їх на роботу і так далі, але я вважаю, що більшість все ж таки привітна. Все, що потрібно для переселенців, ми предоставляємо, надаються всі різні послуги, житло, гуманітарна допомога. І взагалі в нас дуже привітні люди. Ну, гадаю, так. Ніхто не тікає. Чим саме? Ну, в нашому будинку є знайомі, які із Сєвєродонецька, і, здається, десь звідти з сіл покругних. І вони до нас добре відносяться, і ми, вони нам дякують. Навіть
наших тих всяких котів, собак підкормлювати, допомагаю, щоб для під'їзду. Так що я не думаю, що їм тут погано. Я не чула поганих відзивів про те, що вони тут. Напевно так, бо дуже багато людей поприїжджали, наші знайомі. У нас, до речі, теж живуть з Харкова. Тим часом у Кропивницькому студія «Кураж» за участі переселенців зняла фільм під назвою «Сутерени». Головним героєм картини став підвал. В основі фільму – сторічна історія шістьох родин, яким він став у нагоді. На допрем'єрному показі фільму побувала наша знімальна група. Допрем'єрний показ фільму «Сутерени» від студії «Кураж» відбувся у Кропивницькому. На передпоказ знімальна група зібралася у тому ж укритті, де проходили зйомки. Режисерка фільму Наталія Устименко каже, наважилися на роботу над новим фільмом, бо відчували, що дітям це потрібно. Тут йшлося про умови, тому що ідею треба було підігнати під можливості. По-перше, це мало бути захищене приміщення з точки зору безпеки дітей під час зйомки. По-друге, ми оце зйомки мали відбутися день-два, тому що планувати влітку, коли у нас кожен день по 15 було тих повітряних і до нас прилітало. Назва фільму незвична. У такий спосіб студія «Кураж» стимулює вивчати українську мову. «Сутерени» – це підвал. Саме він став головним героєм картини. В основі фільму – сторічна історія шістьох родин, яким підвал став у пригоді. Тут ми проходимо знов-таки історію України через приміщення. Тобто уявляємо, як ця історія позначилась би на от приміщенні таких сутерен в старому Єлисаветградському будинку, там, де починається історія, де мешкає наша перша родина. Роль героїні-аристократки з 1918 року виконувала 16-річна Юлія Дунаєвська. Це перший досвід дівчини в кіно. Це була старша сестра, вона розуміла, що таке війна, вона приймала ці всі умови, і тому вона мала це все якось заспокоїти свою сестру. Вона вже така вже більш старша, все це розуміє. До зйомок долучилося півсотні дітей-акторів. Серед них є й переселенці. Зокрема, й Олександра Павлова з Луганщини. В Лисичанську дівчина займалася в театральному гуртку, а от в кіно знялася вперше. В театрі просто треба було казати, а потім вже не було процесу монтажу і так далі. Не треба озвучувати було, а тут потім ще озвучка була і праця над цим. Мені не було складно грати. Перше, в мене всі ролі важливі, але у мене там 3-4 фрази були. Я розумію, що це можуть бути важливі фрази. Учасники студії «Кураж» присвятили фільм «Сутерени» усім українським дітям, чиє дитинство пошматувала історія. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Такими були події цього тижня. Ще більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Я бажаю вам спокійних і теплих вихідних. До зустрічі!